Реєстрація населення, надання медичної допомоги, кімната матері та дитини, консультації психолога. Всі ці послуги надають у збірному пункті евакуації номер 9. Створили його на випадок надзвичайних ситуацій, які потребуватимуть екстреної евакуації населення, каже начальник пункту Сергій Доновський. Сьогодні персонал відпрацьовував навички разом з рятувальниками, поліцейськими та медиками. Відповідно до архітектури закладу визначені певні локації для того, щоб людям було зручно під час евакуації. У Дніпровському районі Запоріжжя розпочалася евакуація населення. Якщо відбуваються певні події і людям потрібна певна допомога, наприклад, медична, то відповідно до цього працює медичний пункт. Мені потрібна допомога, розбилося скло, і скло зламало руку. Треба, мабуть, обробити. Щось треба зробити. Так, сестра, обробляйте, будь ласка, давайте антисептик. Я почуваюся. Тут мешканці району реєструються, отримують талон на автобус, який відвезе їх на вокзал для подальшої евакуації, розповідає Сергій Доновський. На цьому пункті буде задіяно 22 одиниці транспорту приватних перевізників та 2 муніципальних автобуси, повідомив заступник начальника управління транспортного забезпечення міськради Олександр Кухарєв. Всього по району буде задіяно 110 автобусів частних і 10 автобусів комунального підприємства. Кожен автобус буде виконувати рейс по 10 оборотных рейсов, который даст возможность вывести весь район. С данного пункта возможно вывести до 22 тысяч человек. Загалом у Запоріжжі створено 107 пунктів евакуації. В 22 з них передбачений під'їзд та відправка транспорту, повідомив перший заступник Запорізького міського голови Олександр Власюк. Ми плануємо вивіз з міста протягом 5 днів, але це крайня точка. Тобто наше завдання в перші 2 дні максимально вивезти людей, вивезти маломобільні групи людей, тобто людей з інвалідністю, соціально незахищених. Це теж все передбачено під час евакуації. У нас ДСНС відпрацьовано, вони допомагати нам будуть маломобільні люди виносити на окремий вид транспорту, він буде евакуюватись окремо. Кирина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.